Добрий день, я Марінка Мандарінка. І Котик Мандарін. Сьогодні я буду своїм братом проводити експерименти. Так. Свічка у воді. Крок перший. Візьміть глибоку тарілку і налийте в неї воду. Наливай, малий. Краще її підфарбувати. Зеленим. А ти зелений? Тик. Ого. А який він? Там ще є. Але ну, диви, який зелений, бачиш. Мама, і синій. Мама, і синій. Крок два. Запаліть свічку і поставте її по центру тарілки. Синій. Запали свічку і поставити в центр. Падуть. Крок три. Накрийте палаючу свічку склянкою. Масло. І спостерігайте за процесом. Заливай апусесу. Мама, ти що, когда заливати апусесу? І дивись, як водичка піднімається. В стакані. Ага. Бачиш? Ага, класно. Свічка потухла? Да. Да. А водичка куди піднялась? В чашку. В стакан. Давай, круто. Класно. Тим шатаєшся. І потухла, і затягнула. Як? А як ти вважаєш? Чому так? Повітря щось? Не знаю. І свічка чого стухла, не знаю. Да. Після того, як весь кисень згорів і свічка погасла, ви спостерігали, як вода піднялася вгору в склянці. Це сталося за рахунок припинення надходження кисню в зоні, а також за рахунок зміни тиску всередині судини. Судини, давай. Класно дуже. Піднімати? Класно. Піднімати? Підніми. Бух. Клас? Ого, да. Як вам такий експеримент? Дуже класно. Да. Научний експеримент, дуже свічку. Повчальний. Тепер будете знати, як відбуваються реакції. Дуже клас. Клас. Що, перейдемо до другого експерименту? Так. Да. Давай. Це що, буде два експеримента? Так. А не ти? Може і три. Давай будемо три експерименти. Хоч у вас це мало. Два мало? Угу. Ну давай будемо три. А ти очки надінь. Так. Ти як доктор справді. А ну лікар. Лікар. Так. Експериментатори. Два справжніх експериментатори. Хлопка. Константин Богданович і Маріна Богданівна. Маріна – це старший. Косик і Марина. Научний працівник. А Костик – це молодший научний працівник. Ну, зараз. Тобі скільки років? Я три. А у Марини? А Марини скільки років? Вісім. Ну, дев'ять. Ну, тобі вже є дев'ять? Ні. Зараз скільки тобі? Вісім. Так, а Костику? Чотири. Малені вісім, а мені чотири. Це класно. О, може малені чотири і мені чотири? Ну, зараз ми приступимо до другого експерименту. Да. Буде у нас два експерименти. Добре. Ні, ти. Ти, добре.
Я папі казав, подати пімент. До папа казав, подати пімент. І пімент. Ми запалу вбивали. Ой. Давай. Запалу вбивали. Один і пімент. А от давай будемо. Махаєш? Експеримент номер 2. У тарілці веселка. Так, крок 1. В тарілку налийте молоко так, щоб воно покрило донце. Багато? Ще давай. Оп, я думаю, що досить. Так, крок 2. Акуратно влийте в центр тарілки кілька барвників поверх молока, не перемішуючи. Бери один. Слухай. Не трогай. Трішки, небагато. Ось так? Чи дуже мало? Ще можеш трішки. Мама, малина фасувала. Два. Мама, малина фасувала. Зараз попробуємо. Малина вала. А на цей колір то? Може десь рядом. Раз. Мама, у нас 4. Які гарні. Да. Так, далі візьміть ватну паличку, мама. Змочіть її в речовину номер 7. А де речовина у нас номер 7? І занурте її в барвники з молоком. Так, зараз даю костяну і Маріні. Так, мені дось... А мені? А і занурте в барвники з молоком. Занурю. Ух! А ти там, от з цієї сторони, Костян. Я вже... Ти фарбу. Фарбу, біля фарби, зай. Ось тут. Ух ти! Дуже класно. Так, це супер. Це супер, як тікає фарба. Таке, як вибух призиш. Де як фарба тікає. Ага. Клас. Дуже. Мама не хоче. Ти в фарбу мочай. Класно дуже. Мочай. Не памкай. Дуже гарно. Це не хоче. А може ще у цей палички мочить? Ну вже все. Да? Дуже гарно. Таке як намальовано. Побачив, що там. Ну покажіть, я подивлюсь. Дай-ка. Молоко розфарбоване. А ти кажеш, різними кольорами. А ти знав, що це ці барвники харчові? Ні. Тож... Клас, так? Да? Написано. Як вам цей експеримент? Дуже гарний і класний. Класно? Але диви, як да. Я дубив. Так. Що? То що, будемо робити третій? Да. Костік. Що, будемо робити третій. Ти хочеш? Угу.